Не такими великими, але теж штучними ялинками торгував мешканець Мелітополя. Хотів раніше подарувати новорічний настрій, а натомість отримав штраф. В районному центрі інспектори з благоустрою склали протокол на чоловіка, який торгував ялинками у недозволеному місці. До того ж, він реалізовував свій штучний зелений товар ще й раніше дозволеного терміну. Згідно рішення виконкому цього міста, такий продаж дозволено з 16 до 31 грудня. Наразі порушнику загрожує понад 1500 гривень штрафу.